Так, ну і ми продовжуємо, що знаковим на іграх у Токіо є виступ майстра блакитних доріжок Михайла Романчука. Нагадаємо, він приніс дві медалі, вигравши бронзу і срібло, якщо брати в хронологічному порядку. Ну і про це далі. Скинувши тягар відповідальності, Михайло повертається додому з Токіо. Щоб тебе так зустрічали і розпитували, треба зробити велику справу. Але щось підказує банку меду, що її подарували Михайлу жінки у білих футболках з написом «Тім Міша», він отримав би за будь-яких розкладів. Ну а результати на іграх внесли прізвище Романчук в історію плавання і українського спорту. Всі чекали від нього максимального результату. І, звісно, всі сподівалися на то, что он выиграет. Хороший результат показал он и на 800 метров, и на 1500. Да, была жесткая конкуренция, была очень интересная борьба. Олимпийские игры, они вообще непредсказуемые. И даже если ты едешь туда с рекордом мира, с лучшим результатом мира, или ты имеешь звание чемпиона мира, это не значит, что победа у тебя уже в кармане. Здесь может произойти все, что угодно. Очень большое психологическое напряжение. И чаще всего спортсмены с ним не справляются. Но Миша в достойной борьбе, в хорошей, интересной, сложной борьбе завоевал и бронзу, и серебро. Ему не достались эти медали просто так. За каждую медаль он сражался и выигрывал там где-то секунду, где-то чуть больше. Но было очень интересно и достойное представление страны на Олимпийских играх. Перед багатьма спортсменами, які змогли дістатися олімпійського п'єдесталу, але з тих чи інших причин не виграли золото ігор, постає питання продовжити підготовку і спробувати досягти мети наступного разу. Звісно, якщо вік дозволяє. Підопічному Петра Нагорного на момент ігор у Парижі буде 28. У каждого человека свой биологический возраст по-особенному проявляется, поэтому, да, это уже будет не молодой спортсмен, это уже будет опытный спортсмен, но это у него будет, это у него только первые Олимпийские игры, поэтому я думаю, что и вторые Олимпийские игры он должен все равно хорошо подготовиться и суметь себя реализовать. Тем более на его стороне будет опыт. Да, возраст не на его будет стороне, но на его стороне будет большой опыт. А это очень важно, тем более дистанция 1500, и там очень важно, как ты разложишь ее. А имея за плечами хороший опыт соревновательный, можно за счет него показать хороший результат. Руслан Свірін, Олег Мартинюк, телеканал Київ. Ну що ж, друзі, просто зараз до нашої студії приєднується ще один герой ігор у Токіо, Михайло Романчук. Добрий вечір, Михайло. Добрий вечір. Михайло, ну, я хочу нагадати нашим глядачам, що у Михайла вчора був день народження, і ми щиро вітаємо тебе з цим особливим днем в твоєму житті. Як ти відсвяткував день народження? Чи взагалі доводиться часто зустрічати день народження вдома в Рівному? Дякую за привітання. Зазвичай я завжди день народження святкую не вдома. Це, певно, один із небагатьох разів, які я відсвяткував саме вдома. Тому що завжди основні змагання припадають на серпень місяць, і в основному я знаходжуся саме під час змагань, мої припадає моє день народження. Тому цього року все склалося трішки раніше, я вернувся додому якраз спів прилетіти до свого дня народження. Чимало подарунків, цікавих подарунків отримав? Дуже багато крутих подарунків, дійсно. Як і картини, там, де намальовані я зі своєю дружиною, з Маринкою. Ага. Дуже багато різноманітних подарунків, за що я всім дуже вдячний. Дружина Марина дуже сильно переживала, особливо, коли ти плив першу свою дистанцію 800 метрів вільним стилем до своєї першої медалі на Олімпійських іграх. Ну, просто було трошки боляче дивитися, наскільки вона переживала за тебе. Чи відчував ти цю підтримку, чи відчував ти підтримку ось своїх прихильників в цей час? Чи просто думаєш про дистанцію, як швидше дістатися фінішу? Я скажу так, що, звичайно, ця вся підтримка відчувається. Відчувається саме ця енергія, яку рідні, близькі, вболівальники віддають для того, щоб саме ти показав якомога кращі результати. І, певно, завдяки цьому вдалося виривати буквально на останніх метрах ці 2-3 десятих. Від спочатку від четвертого місця, потім і від третього, щоб здобути срібло і бронзу. Тому, звичайно, ця вся підтримка дуже відчувається, і дуже приємно, що люди пишуть, люди
дивляться, слідкують за спортом. Михайло, а в тебе є якісь спеціальні практики, які ти застосовуєш, коли ти виходиш ось на фінал? Скажімо, ну, 8 суперників, попереду головний старт, скажімо, на Олімпійських іграх. Калатає, напевно, серце, дуже хвилюєшся. Як ти себе приводиш, так би, в стан спокою? Я завжди слухаю музику. Все, це, в принципі, все, що мені потрібно. Музика, побути в самотності і все. Ну, а наскільки взагалі ігри були особливими змаганнями? Ось ти відчув, що вони зовсім відрізняються від, навіть від чемпіонату світу? Чи це такі самі змагання, просто з підвищеним рівнем відповідальності? Це моя друга Олімпіада, і я підходив вже до неї, скажімо, в якості, я не можу сказати, що фаворита, але одного із претендентів на медалі. І тому, звичайно, напруга була надзвичайна, але я старався підійти до цього старту як до чемпіонату світу або до чемпіонату Європи, тому що суперники всі ті самі, але на кону стоїть набагато більше. Угу. Ну, а чи відчувся, що ти компенсація, така гідна компенсація тих зусиль, яких ти докладав до цих ігор в Токіо? Все ж таки мали відбутися у 2020-му, їх перенесли на рік, 5 років готувався. Компенсація є тих зусиль, яких ти витратив на тренуваннях, взагалі в житті, обмеження ж усі ці? Підготовка до Олімпіади була 5 років, і тому за цих 5 років я віддався просто повністю і зробив все можливе для того, щоб досягнути цього результату. Тому я, звичайно, задоволений і будемо працювати надалі. Ну, залишилося зараз бажання йти в басейн і спробувати продовжувати свою олімпійську історію? Чи зараз все ж таки басейн теж має трошки відійти в сторону, щоб переключитися хоча б? Ну, зараз в мене відпустка, тому я зараз її проводжу вдома. І стараюся трішки відпочити від плавання, тому що все ж таки на протязі 11,5 місяців в рік ми кожного дня проводимо в басейні. Тому я вважаю, що 2 тижні в рік можна трішки побути без басейну. Добре, Михайло, ми тобі щиро дякуємо за участь в нашій програмі. Все ж таки момент, який я підмітив, коли зустрічали тебе, банку меду подарували. Це просто твоя велика родина зустрічала тебе, так? І подарувала тебе мед. Так. Так, це моя родина, мої близькі люди. Ну, добре, дуже гарні емоції. Ти усіх нас викликав своїми результатами. Ми тобі щиро дякуємо, вітаємо з днем народження і бажаємо побачити тебе в Парижі, також на олімпійському п'єдесталі і вже на вершині п'єдесталу. Нагадаю, друзі, що зараз на прямому зв'язку зі студією був призер олімпійських ігор, дворазовий призер олімпійських ігор у Токіо, мультимедаліст олімпійських ігор з плавання Михайло Романчук.